Кадровий резерв медпрацівників формують на Кіровоградщині. Фальсифікованим маслом годували дітей у двох школах області. Та як проходять зйомки проєкту «Хочу тут жити» у Кропивницькому, про це і не тільки ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Бригадами працівників інших медзакладів підсилять госпітальні бази на Кіровоградщині. Це дозволить зменшити навантаження на персонал лікарень першої хвилі. Сформовані бригади мають приступити до роботи з 15 листопада. На тиждень ці люди приїжджають, заміняють там ту бригаду місцеву, тиждень там живуть і працюють, їх кормлять, їм виділяють якесь приміщення для відпочинку. Це дасть можливість і трошки перепочити місцевим лікарям і медсестрам, і санітарочкам. І з іншого боку, ну, який досвід для других колег. Повторно рахуватиме голоси міська ТВК на двох дільницях у Кропивницькому – це на 930 та 857. Про це зазначила голова комісії Тетяна Буземська. Причина – різна кількість недійсних бюлетенів у протоколах. Повторний підрахунок призначили, аби розібратися в ситуації. Вибори ректора педагогічного університету у Кропивницькому відбудуться повторно. У другому турі кандидати набрали майже однакову кількість голосів. За Валерія Радула проголосували 210 виборців, за Олега Семенюка – на двоє більше. Згідно із чинним законом про вищу освіту, за кандидата, який очолить заклад, повинні віддати понад 50% голосів. Сказати, коли саме відбудуться наступні вибори, поки складно, адже необхідно знову оголосити конкурс, прокоментував чинний ректор вишу Олег Семенюк. Фальсифікованим маслом годували школярів у двох навчальних закладах Добровеличківського району. Про це повідомила речниця Держпродспоживслужби в області Альона Притула. У складі масла були виявлені рослинні жири, а це не відповідає вимогам безпечності та якості харчових продуктів для дітей. Така продукція є порушенням статей 32 і 37 закону України про основні принципи та вимоги до якості та безпечності харчових продуктів. Рослинні жири, вони не несуть ніякої шкоди для людини, але ніякої користі також у них немає. Фахівці Держпродспоживслужби вилучили з обігу дану харчову продукцію в навчальних закладах. Уже за тиждень планують відновити 18 пошкоджених будинків у мікрорайонах Балашівки та Лелеківки за кошти небайдужих містян. Про це повідомила волонтерка Інна Колпак. Допомогу постраждалим активісти громадської організації «Смайл» розпочали збирати 19 жовтня. За цей час надійшло на рахунок 705 тисяч гривень. Нагадаю, з них півмільйона перерахував Андрій Райкович і 100 тисяч Сергій Кузьменко. Наразі відновили дахи в 7 будинках із запланованих. Збір коштів триває. На ці кошти ми намагаємось втиснутися, щоб як можна більше людям допомогти. Вже на сьогодні майже перекрито шифером або залізом близько 7 хат. Тобто вже на голову капати не буде, роботи йдуть і далі, але ми встигли хоча б ці найстрашніші 7 хат перекрити і сплатити за дерево. Це саме найдорожче, що сьогодні дерево і залізо, яким покривають хати. Зйомки реаліті-шоу «Хочу тут жити» тривають у Кропивницькому. Нагадаю, 8 команд змагається за головний приз – квартиру. Як проходив другий знімальний день, бачила Анна Гончаренко. В одному випуску програми бере участь дві команди. Наприкінці кожного епізоду шоу покидатиме одна пара учасників. Нині тривають зйомки другого випуску. До учасників уже звикли, каже Катерина Колтунова. Відтак прощатися з командами складно. Ми всіх вже любимо, ми всім співпереживаємо, але розуміємо, що це гра, в якій буде тільки один переможець. І кожного дня, кожного знімального дня вибуває одна команда. І ми зранку прокидаємось і розуміємо, що з кимось доведеться попрощатись. Це досить складно, і вчора ми це дуже відчули, і сьогодні це буде дубль-2, але шоу must go on. За тим, як команди виконують завдання, через об'єктиви камер фіксують оператори проєкту. Один із них – Микола Головко. Каже, уже зранку пробіг із апаратурою понад 10 кілометрів. Самая большая сложность, как оказалось, это не техническая составляющая, а физическая. Мы всегда бежим с аппаратурой, с оборудованием параллельно с участниками. Если говорить простыми словами, то меня можно назвать Коля – видеорегистратор. Зняв, зняв.
Аби виконати завдання, знати історію Кропивницького недостатньо. Треба вміти комунікувати з іншими, швидко орієнтуватися та не витрачати час на сварки із партнером. Олена Коротка каже, завдання настільки захоплюють, що іноді забуває про те, що їх знімають. Атмосфера дуже класна. Одразу не було зрозуміло, що як буде відбуватися. Досі нічого не зрозуміло, що як буде відбуватися. Класні ведучі, класні організатори, які продумали все до найменших дрібничок. Тобто ми маємо можливість і трішечки відпочити. Все ж таки хочеться більше підтримати один одного, тому що дуже важко. Чесно, це дуже складно. Розробкою завдань займаються досвідчені квестмейкери. Перед ними стояла мета – відкрити нові сторони Кропивницького не лише учасникам, а й глядачам. Оскільки четвертьфінал складається з чотирьох квестів, ці всі квести мають подібну структуру для того, щоб учасники мали рівні шанси. Тобто не можна такого зробити, що одні будуть грати складніший квест, інші простіший. Тому ми зробили однотипні квести в плані навантаження. Хоча кожен раз це інші локації, місця і такі завдання, які, скажімо, дають можливість людям показати свої інтелектуальні здібності парі, дати можливість того, щоб вона злагоджено працювала. Перший випуск реаліті-шоу «Хочу тут жити» глядачі побачать уже 5 листопада о 20:00 на телеканалі «Вітер». Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Такими були новини четверга. Я з вами прощаюсь до завтра. Ви не перемикайте, бо далі Марія Тарасенко розкаже, якою буде погода найближчої доби. Вітаю в ефірі прогноз погоди. Жовтень наближається до завершення, і хоча ще є пару днів, розлучатися з цим рудим місяцем шкода. 30 жовтня буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів, і вже традиційно вночі та у першій половині дня туман. Вітер північно-західний зі швидкістю 3-8 метрів на секунду. В області температура повітря в день становитиме від 11 до 16 градусів, вночі опуститься до 4-9 градусів тепла. У місті Кропивницький в день температура повітря коливатиметься від 13 до 15 градусів, вночі 5-7 вище нуля. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Поки на деревах є руде листя, а під ногами зелена трава, не так сумно є чим милуватися. А як листя опаде, ми будемо милуватися один одним. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».